Посол США при НАТО Джуліана Сміт заявила, що Китай допомагає Росії досягти своїх військових цілей в Україні, адже продовжує передавати Москві такі товари, як технології БПЛА і порохові інгредієнти. Про це вона сказала в інтерв'ю «Політику». КНР, Китайська Народна Республіка, не може претендувати на повну нейтральність у цій справі, і вони фактично обирають сторону. Я думаю, що коли КНР намагається зобразити себе нейтральною, коли йдеться про цю війну, ми на це не купимося. За її словами, США все частіше спостерігають матеріальну підтримку Росії з боку Китаю. Вона додала, що це саме обладнання, яке може мати як цивільне, так і військове призначення, через що це відіграло ключову роль у допомозі Москві досягти деяких з її цілей проти України. Посол зауважила, цитую, якби вони не надавали деякі з цих компонентів або цю матеріальну підтримку, Росія була б у зовсім іншій ситуації, мала б проблеми з продовженням деяких з цих актів агресії. Також Сміт розповіла про підтримку, яку Китай надає Росії, а саме верстати, мікроелектроніку, технології БПЛА і нітроцелюлозу, яка використовується як паливо. У багатьох випадках ми бачимо потік компонентів подвійного призначення, які, по суті, дозволяють Росії вести цю неспровоковану агресивну війну в Україні. Водночас у Пекіні стверджують, що країна не є стороною війни, а просто має нормальні торговельні відносини з Росією. Також Китай звинуватив США в активному постачанні зброї до України. І Китай, на який тиснуть через підтримку Росії, надає причали для російського вантажного судна, що перебуває під санкціями США і причетне до постачання північно-корейської зброї до Росії, пише Reuters з посиланням на отримані супутникові знімки. Британський аналітичний центр Royal United Services Institute заявив, що російське судно «Ангара», яке з серпня 23-го року перевезло до російських портів тисячі контейнерів, що, як вважають, містять північно-корейські боєприпаси, з лютого стоїть на якорі на китайській верфі у східній провінції Чжецян. Супутникові знімки показали, що «Ангара» пришвартована до судноремонтного заводу, який на своєму сайті зазначає, що є найбільшою приватною судноремонтною компанією Китаю. Корабель також був ідентифікований за унікальним транспондером автоматичної ідентифікації системи, який був ненадовго вімкнений, ймовірно, з міркувань безпеки під час проходження жвавої ділянки Корейської протоки на шляху до Китаю. Royal United Services Institute повідомило, що перед прибуттям до Китаю 9 лютого, ймовірно, для ремонту або технічного обслуговування «Ангара» в січні стояла в північно-корейських і російських портах з вимкненим транспондером. Він знову перестав передавати сигнали невдовзі після прибуття до Китаю. Що взагалі відомо про це судно? Судно, що потрапило під санкції США в травні 22-го року, здійснило щонайменше 11 поставок між північно-корейським портом Раджин і російськими портами серпня 23-го року. І посольство Китаю у Вашингтоні заявило, що йому невідомі деталі, пов'язані з «Ангарою». Міністерство закордонних справ Китаю також заявило, що немає інформації з цього приводу. Речник Державного департаменту США заявив, що йому відомо про достовірні повідомлення з відкритих джерел про те, що «Ангара» зараз пришвартована в китайському порту і що він підняв це питання перед китайською владою. Джозеф Бір, науковий співробітник, сказав, що уряд Китаю повинен знати, що судно, яке перебуває під санкціями США, було пришвартоване на його верфі. І якщо він дозволить «Ангарі» вийти з порту без перевірки і нещодавно відремонтованою, то це свідчить про те, що Китай швидше за все не вживатиме жодних заходів щодо цих російських суден, сказав Бір. З нами на прямому зв'язку вже є наш гість Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Пане Станіславе, я вас рада бачити і слава Україні. Героям слава. Пане Станіславе, розпочнемо ми з заяви від папи Римського Франциска. Знову він закликав до миру в усьому світі на тлі триваючих війн в Україні та секторі Гази, сказавши, що досягнутий мир шляхом переговорів краще, ніж безкінечна війна. Таку риторику ми спостерігаємо не вперше від папи Римського. Знову ж таки, наголошу, що про це він сказав в інтерв'ю CBS News. Особисто ви, пане Станіславе, що б ви відповіли понтифіку на такі чергові заклики в бік України і не тільки?
Ну, дійсно, ми можемо протягом останніх місяців бачити, скільки разів папа Франциск продукував різного роду, скажімо так, заяви, які можна сприймати неоднозначно. І, вочевидь, тут може бути різний контекст, який є, власне, під такими от закликами римського понтифіка. Ну, дійсно, якщо брати, наприклад, просто власне сам зміст, то очевидь нічого він нібито поганого не сказав. Що дійсно було б непогано, якби ситуація, якщо брати російсько-українську війну, врегулювалася, щоб власне був встановлений мир і власне щоб не було більше бойових дій. Так, нібито це звучить правильно і красиво і слушно, але ми повинні розуміти, що звісно під різними такими словами можуть бути і відповідні трактування, і, скажімо так, якщо б це сказала б якась особа, яка дійсно славиться, мається на увазі особа, яка чи це політик, чи інші якісь діячі, які славиться підтримкою України, то можна було би говорити про те, що це є слушні заяви, але ми бачимо, що папа неодноразово, скажімо так, м'яко кажучи, трактував російсько-українську війну по-своєму, неодноразово закликав до миру, скажімо так, в тому стані війни, який зараз перебуває, тобто фактично постановкою конфлікту на паузу, і враховуючи, що взагалі папа він має взагалі на різні погляди міжнародні різні погляди має на сучасну міжнародну політику, то вочевидь це не може влаштовувати нас, Україну. Тим паче, що ми бачимо, що фактично це є одним із таких закликів, які ставлять під питання можливості перемоги нашої держави в цій війні, і це не може не турбувати. Ну а взагалі мені часто, коли власне спостерігаю за такими заявами з боку Папи Римського, то дуже мені здається, що він досі знаходиться в полоні певних ілюзій щодо Російської Федерації, щодо її намірів у цій війні. І мені здається, що це почалося, ну, як мінімум, ще з 2016 року, коли, власне, відбулася відома зустріч в Гавані на Кубі, власне, коли папа Франциск зустрівся з представником, з очільником Московської православної церкви Кирилом. І, власне, пам'ятаємо, що була тоді підписана так звана Гаванська декларація, яка викликала шквал критики, особливо з боку України і взагалі свідомих людей, які ознайомилися з текстом, де, власне, і була розкритикована і унія, і, скажімо, зазначено як метод, як провал, власне, досягнення єдності. І, скажімо, тоді також була названа російсько-українська війна протистоянням в Україні, тобто фактично названа громадянським конфліктом. І мені здається, що досі якісь таке от бачення є у папи, що він навіть, мені здається, не бачить на території України присутності російських військ. Тобто фактично отакі його заяви радше підходять дійсно до якихось таких от громадянських конфліктів, які відбуваються всередині держави, і коли відбуваються такі от заклики до сторін вгамуватися, адже фактично брат іде на брата. А тут він, власне, ігнорує те, що ніякого громадянського конфлікту у нас як і не було з 2014 року, так і не є зараз. Тобто фактично це є війна однієї держави проти іншої. І, на жаль, папа досі ще не сприймає, мені здається, реальність як таку, а може і сприймає, але чомусь такі от заяви продукує. Ну, знову ж таки, тут будемо спостерігати. Я не думаю, що саме папі Римському судилося встановлювати мир в нашій державі, а все ж таки сподіваємося, що тут будуть спільні зусилля усіх притомних людей, які є в цьому світі, скажімо так, які ратуватимуть за те, щоб саме Україна завершила цю війну
перемогою над Російською Федерацією. І відповідно, щоб за столом перемовин, які будуть проводитися, це не був підписання якоїсь тимчасової угоди, а щоб це таки був дійсно документ, який буде засвідчить завершення війни і засвідчить він поразку Російської Федерації, вивід її військ з нашої території. Ну а також всі інші пункти бачення, які зараз є у Києва, зокрема в контексті української формули миру. Адже саме так це має бути дійсно справедливо, це має бути в дусі міжнародного права і в дусі тих самих християнських цінностей, про які говорить Папа Римський. А поки що, на жаль, ми не бачимо того, що дійсно Папа ратує за те, щоб Російська Федерація повністю вивела свої війська і все те, що є дійсно правильними діями, але поки що такі лунають заяви. Ну, тобто, це той коментар, який можу дати з цього приводу. Тобто, фактично, підсумовуючи, мені здається, що Папа дійсно знаходиться в полоні отої гаванської парадигми, і вже 8 років, власне, в цьому стані він є, і щось поки що не видно, що він волів дійсно вийти, власне, з цього бачення, і поки що, на жаль, ми чуємо такі от заяви по сьогоднішній день.